16 вересня 2014 року вступив в силу закон про очищення влади. Під дію цього закону потрапило понад 894 особи. Серед них і колишній начальник Головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Херсонській області генерал-майор міліції Валерій Літвін. Є люстрація, питання нет. Я не один, я один із 800 чоловік, які попали в список. Знаєте, я би, мабуть, не жав. Ну, люстрація, є закон о люстрації. За словами захисника Юрія Сначова, ця справа була певним рівнем відповідальності, як моральної, так і юридичної. Адже саме Валерій Літвін є головою громадської правозахисної організації «Єдиний щит», основною метою якої є захист прав інших осіб. Ця справа має ще й надтривалий термін розгляду – 7 років. Суди окружні адміністративні зупиняли слуханням справи, тому що було звернення до Конституційного суду окремої групи народних депутатів, які вимагали від Конституційного суду рішення стосовно визнання конституційності або неконституційності цього закону. І, до речі, 7 років тому був поданий ця заява до Конституційного суду, вона досі не розглянута. Ситуація ще довго б залишалася безвихідною, якби не рішення Європейського суду прав людини щодо 5 люстрованих чиновників часів Януковича. У жовтні минулого року Європейський суд прав людини визнав, що звільнення 5 держслужбовців України відповідно до закону про очищення влади не відповідає Конвенції про захист прав людини та порушує права посадовців. Ми написали в Європейський суд, подали заявлення, оттуда нам прийшло дуже швидко, що вони вважають, що цей закон неконституційний, що треба судитися, але ми повинні пройти определену інстанцію, там наш суд першої інстанції, другої, третьої. Ми подали, ну, 7 років судили, слава Богу, що ми його виграли. Закон виявився сирим та юридично недолугим. Але у влади не було політичної волі скасувати люстрацію чи внести зміни до законодавства. Майже 900 чиновників занесено до єдиного державного реєстру осіб, щодо яких застосовано положення закону України про очищення влади. На прес-конференції Валерій Літвін особливо підкреслив, що він не збирається поновлюватись на робочому місці. Зараз він зосередився на громадській діяльності та роботі в депутатському корпусі обласної ради. Але якщо державі буде потрібна його допомога та багаторічний досвід, він підставить своє мужнє плече. Я зараз є депутатом обласного совету, головою ветеранської організації, де 6 тисяч чоловік, головою організації «Єдиний щит», головою комісії по борьбе с коррупцией, взаимодействия с правоохранительными органами. Поэтому мне очень жаль будет бросить людей, которые мне доверили. Ну, я думаю, что у меня сейчас подчинение людей больше, чем было в УВД. Поэтому я буду думать, если руководству страны нужна будет моя помощь, я, ну, наверное, соглашусь и пойду. Після довгих 7 років суд закінчився. Захистити ім'я офіцера – було справою честі.